Вітаю вас. Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 20 грудня. Сьогодні у випуску. Нові цехи заводу Кобзаренка запрацювали у Ромнах. У школах Сумського району встановлять відеокамери. Виставка, присвячена подіям на Сході, відкрилась в обласній бібліотеці. Нові цехи заводу Кобзаренка – підприємство, що за 25 років роботи вийшло на ринки понад 30 країн світу, відкрили на Сумщині. Масштабне виробництво базується у Липовій долині. Тепер цехи, де вироблятимуть причепи для сільськогосподарської техніки, запрацювали у сусідньому районному центрі – місті Ромни. Ще рік тому у цих приміщеннях були старі гаражі. Нині тут розмістилося виробництво немеханізованої сільгосптехніки одного із найпотужніших підприємств України – заводу Кобзаренка. Сьогодні у Ромнах офіційне відкриття нових цехів. Почали! На виробництві у місті Ромни обладнали кілька цехів. У першому замінили вікна, відремонтували стіни, встановили апарати. Тут зварюють причепи. Після цього обладнання відправляють до дробоструйної камери. Це апарат польського виробника, який коштує 120 тисяч євро. Метал обробляють і чистять, аби підготувати до фарбування. Далі залишається зібрати кінцевий продукт. Для цього облаштовують ще один цех. На своєму виробництві вже зробили 5 причепів. Один готовий прицеп знаходиться вже в цьому цеху. Ми його фарбували на основному заводі Кобзаренка, так як у нас зараз ми не можемо запустити одночасно малярку і дробоструйну камеру, із-за того, що у нас зараз не вистачає електроенергії. Ну, ми працюємо над збільшенням. Я думаю, з нового року у нас буде достатньо електроенергії для того, щоб ми повністю на цій території могли зробити повний цикл, як кажуть, від зварювання до дробоструйки і до покраски. У Ромнах облаштували і цех із виробництва та ремонту шлангів для власної техніки. Скористатися послугою, відремонтувати або ж придбати потрібну деталь може будь-хто. Якість європейська, а ціна цілком доступна, говорить директор підприємства. Фітінги є у нас всі різні, починаючи від самого малого до самого великого. Обжимаємо, даємо шланг імпортний, це Ганза Флекс, тобто ідеального качества, з ідеальною різьбою, з ідеальними фітінгами, стоїть 350-420 гривень. У нас, ми робимо тільки імпортний шланг, тобто Ганза Флекс і обладнання це, у нас стоїть 220 гривень. Практично в два рази дешевше, чим Боромна. Дешевше на підприємстві і опалення. Цехові приміщення обігрівають щепами, перебитими гілками дерев. Ми гріємося, як кажуть, від свого, так сказати, теплоносія, від своєї щепи. Тобто дешевше від газу 7 разів. На заводі Кобзаренка у Липовій долині працює 800 людей. Це не лише місцеві жителі, а й мешканці інших районів області. Долучити до роботи на підприємстві ще більше спеціалістів, надати людям робочі місця – сьогодні основна задача, говорить Анатолій Кобзаренко. Мої працівники – це мої компаньйони. Я їх наймаю і вони за мою зарплату, яку їм плачу, дають свої розум, дають свої вміння, передають його мені. І я хочу залучити більше компаньйонів для того, щоб дати їм хорошу, достойну зарплату. У мене зараз п'яте горять, я не співаю в усі свої ідеї втілити життя. Перше, я отримав кришу над головою для своїх працівників. Друге, я дав тепло. Третє, отримати електрику, щоб підключити станки. І далі вперед, вперед, вперед. На новоствореному виробництві у Ромнах 32 працівника. Те, що ви вмієте робити, молодці. Саме головне, що ви робите для мене. Саме головне, що ви даєте роботу. Головне, що це зарплата. Головне, що ти думаєш. Оце головне. І я думаю, що твоя амбітність, як можна ще говорити, вона на сьогоднішній день позитивна. У перспективі тут працюватимуть 100 робітників. Для цього тримають зв'язок із обласним центром зайнятості. За направленням служби зайнятості направлено 8 осіб, які на сьогоднішній день трудяться на даному виробництві. Служба зайнятості досить таки активно відгукнулася на прохання Анатолія Дмитрійовича Кобзаренка щодо забезпечення робочої сили. І ось ми маємо такий результат. Нам приємно, що ми сьогодні обговорили цілий комплекс проблем, які може надати служба зайнятості, і будемо надіятися,
що ця співпраця буде продуктивною. На повну потужність із набраним за планом штатом завод запрацює вже навесні. Тоня Борзеленко, Руслан Павлов, АТВ. $37 мільйонів за два роки отримали школи Сумського району на ремонт і покращення матеріально-технічної бази. Незабаром планують встановити у навчальних закладах відеокамери. Як крокувати в ногу з часом? Своїм досвідом район ділитиметься із іншими. Обіцяє методичну і юридичну допомогу. Меморандум про співпрацю підписали освітяни Сумського району, Великописарівщини і Кириківської ОТГ. В гості за досвідом. Сумський район приймає делегацію освітян. Керівники навчальних закладів Великописарівщини і Кирівської ОТГ перед початком важливої справи оглядають мистецьку експозицію «Український сувенір», зроблену талановитими учнями закладів позашкільної освіти Сумського району. Втім, позашкілля – не єдине, чим можуть пишатися освітяни. До Геннадія Володимировича Дорошенка навчитись досвіду освітянських реформ. Досвід Сумського району дуже цінний для нас, тому що ми тільки починаємо реформу освіти. Освітяни Сумського району гідно сприйняли виклики нового часу. Говорять, в порівнянні з іншими районами, Сумський досить якісно підготувався до нової української школи. Були забезпечені всім обладнанням до 1 вересня. Роботою саме проєктних технологій. Великочернечинський спеціалізований заклад. В минулому році у них був польський проєкт «Самшайн», де вони отримали на 80 тисяч планшети. І на цьому вони не зупиняються, вони продовжують свою роботу. І саме цьому ми будемо сьогодні навчати своїх колег. Проєкти як спосіб розвитку учнів, якість позашкільної освіти і перспективи розвитку закладів в умовах децентралізації – ключові питання міжрайонного семінару. Зараз зменшується і кількість населення, і кількість дитячого, і щоб об'єднати зусилля для співпраці наших закладів освіти, він як старший брат, Сумський район, більш фінансово продвинутий, більше до обласного центру. Є заклади, які наші керівники хочуть побачити, подивитися, гурткову роботу, позашкільну роботу, підготовку до нової української школи, роботу перших класів. Очільник району Геннадій Дорошенко говорить, попри складний час, життя громад стає кращим, бо раніше стільки коштів на місця не виділялось. З лютого 2016 року по сьогоднішній день, то на ремонтні роботи, на покращення матеріально-технічної бази закладів було використано $37 мільйонів. Такого наші школи ще не бачили з давніх давен. Саме 50% з цих 37 мільйонів – це кошти районного бюджету. Так що заклади в нас набувають сучасного вигляду. Вже шостий раз поспіль Сумський район займає перше місце з рейтингових показників Сумської області. За цифрами і рейтингами стоїть серйозна робота. Геннадій Дорошенко говорить, сьогодні треба мислити глобально і озвучує масштабну задумку. Ми робимо пілотний проєкт, я думаю, серед сільських районів це єдине в Україні. У нас в кожному селі буде від 2 до 6 камер цифрових з високим показником, мається на увазі, що камери вдень і вночі читатимуть не тільки номери автомобілів, а навіть розпізнаватимуть обличчя в автомобілях. Подбають і про безпеку учнів. До 1 вересня 2019 року в 12 школах планують встановити камери спостереження. Не залишить поза увагою транспортне питання. Ми серйозно ставимося до питання підвезення дітей. Ви знаєте, що в минулому році ми придбали 7 автобусів нових для району. Зараз декілька не вистачає, два. Найдемо кошти, тому що ми плануємо в цьому році як мінімум близько 30 мільйонів використати на бюджет розвитку. Це наші власні надходження. До речі, нам область дуже погано дає кошти. Я обіжаюся, але вони говорять, що ви і так дуже багаті, а в інших районах немає навіть на зарплату. Освітні заклади утеплюють і ремонтують. Вчителям української мови, літератури та історії України роздають премії. Більше 1,5 мільйона гривень виділяють на розвиток футболу. В Сумському районі одна з кращих в області мистецьких шкіл. Підтримувати дітей – тверда і непохитна позиція очільника району. Там, де торкається дітей, в районі взагалі не стоїть питання, що діти повинні просити кошти. Діти – це наше майбутнє. Міжрайонний семінар керівників Сумського та Великописарівського районів передбачає також екскурсії до Стицьківського та Великочернеччинського навчальних закладів. Анна Світлична, Євген Сердюк, АТВ.
Як розібратися із нарахуванням субсидій та як правильно оплачувати комунальні послуги, городянам розповідають у Сумському УКРОПі. Справа в тому, говорять партійці, що про зміни у постанові про надання та повернення субсидій знають далеко не всі, як і про правильне читання власних платіжок. Міліса Павлівна отримала платіжки, в яких обов'язкова частка нарахованого значно більша, ніж сума до сплати. За роз'ясненнями сумчанка звернулася до громадської приймальні Українського об'єднання патріотів. От з квитанцями, тут ніяк не розберешся. Обов'язкова тут плата є, є ту, що треба заплатити, і то, що мені насчитано, і яку ж мені цифру виплачувати. От мені сьогодні тут об'яснили. У рахунках за комунальні послуги необхідно звертати увагу на три показники – нараховано, обов'язкова плата і досплати. Якщо вартість фактично використаної послуги менша, ніж обов'язкова частка на оплату цієї послуги, потрібно сплачувати її фактичну вартість. Тому треба дуже уважно підходити до аналізу оцих платіжок. Так влада закрутила сьогодні схему розрахунку, що ні моя мама, ні бабушка, я з ким спілкуюся, вони не розуміють, як правильно платити. Тому треба співставляти оці три стовпчики. Несплата обов'язкової частки буде населенню видна лише по закінченню опалювального сезону. Тобто, коли суб'єкти соціального захисту населення повернуть до державного бюджету частину невикористаних коштів. Внаслідок чого, на нашу думку, у більшості громадян виникне заборгованість, що стане підставою як стягнення в судовому порядку, так і зупинення раніше наданої субсидії. УКРОП протягом 3 років допомагає сумчанам вирішувати проблеми з нарахуванням субсидій та роз'яснює, які дії надавачів послуг є незаконними, говорять партійці. Зараз дуже багато консультантів, експертів, які, на нашу думку, маніпулюють і дають невірні консультації. Потім, коли люди, громадяни, будуть неправильно оплачувати свої платіжки, в травні місяці можуть прийти борги дуже великі за цей період, коли були невірні оплати. Хочу уточнити, що спеціаліст по соціальному захисту населення в четвер і п'ятницю буде працювати в офісі УКРОПа з 14 до 17. Жителям Сум в партії УКРОП пропонують безкоштовну юридичну допомогу. За поточний опалювальний сезон партійці вже проконсультували більше 200 сумчан. Аліна Рудакова, Євген Сердюк, АТВ. «49 світлин, за кожною з яких чуттєва історія». Фотовиставка «Любові Безпалої», присвячена подіям на Сході України, відкрилась у Сумській обласній науковій бібліотеці. Любов Безпала за освітою педагог, але фотографією займається з юності. Говорить, власним досвідом завдячує спілкуванню з іншими митцями. Експозиція під назвою «Присутність» – її третя персональна виставка робіт. Під час зйомок, зізнається майстер, намагалася не прогавити жодної деталі. Те, що навіть от хлопцям воно буде незнайомо, вони там питали, що ви тут фотографуєте. А воно цікаво побачити, як вони до цих відносяться робіт, що їм присилають, да, до цих хрестиків, до цих іконок, малюнків, як вони цим дійсно дорожать, вони там весь час з ними, до їхніх оберегів, до такого, так би мовити, не можна сказати буденного життя, повсякденність така, наче. А ти це все бачиш, ти стикаєшся перший раз, і це так. А і просто розумієш, що це ж війна, це ж насправді. На виставці зібрано 49 фотографій, зроблених у містах Волноваха та Маріуполь. На роботу пішло 3 роки. Взагалі, я ще в 2015 році пообіцяла виставку, це ж обіцяного 3 роки ждуть, це ж понімаєте. Да, так вийшло. Тут ще в 2018-му вийшло тоді там побувати. І накопилося матеріал, накопичилось матеріал, який можна так скомпонувати в одну виставку. Портрети, які я дарувала хлопцям, вже відправлені. Ось. А так, щоб об'єднати щось спільне, це тільки зараз вийшло. Назва виставки символічна і означає присутність людини з мирного світу в зоні бойових дій. Такий задум авторки, втілений у підбірці світлин, зворушує гостей вернісажу. Лица вот этих наших бойцов, насколько светлые, насколько глаза умные, выразительные, я просто в шоке от этой выставки. И слава богу, что такие выставки проходят, и очень хорошо,
что мы можем это все увидеть, эту правду. Вот, в общем, я очень вражена. Я рахую, що це супер важлива виставка, тому що ми маємо героїв Куликовської битви, там Першої світової війни, Другої світової війни. Але найбільш потрібно висвітлювати саме героїв тих, що ми зараз маємо на війні. Саме цього не вистачає для нашого суспільства. Це, я так думаю, що повинно більш широко висвітлювати цю тему і в школах, в навчальних закладах, з підростаючим поколінням, з нашим. Сьогодні Любов Безпала керує дитячою фотостудією «Ми». І багато її вихованців є переможцями всеукраїнських і дипломантами міжнародних фотоконкурсів. Ірина Коплик, Руслан Павлов, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви можете знайти на сайті каналу www.tv.sumy.ua. Далі для вас корисна та цікава інформація. Залишайтеся з нами.